Нові фарби на мапі карантину. Уже незабаром одразу кілька регіонів зможуть змінити свої ковідні кольори. До перетворення з червоних на помаранчеві готуються Прикарпаття, Закарпаття та Буковина. Вони першими зазнали удару третьої хвилі епідемії, але тепер з лікарень там виписують більше пацієнтів, ніж приймають. Чим, до речі, не може похвалитися Харків, що на область майже перетнула червону межу. Там уже не вистачає кисню для пацієнтів. Та чи має це якесь значення для місцевих жителів? Як дотримується карантину в регіонах із найгіршими показниками захворюваності, перевірили мої колеги. У Харкові для хворих на ковід відкрили обласний госпіталь ветеранів війни. Раніше він був у резерві. Тут зможуть розмістити ще 120 пацієнтів. Та вже за добу 105 місць зі 120 зайняті хворими. І швидкі їдуть сюди одна за одною. Частину пацієнтів перевозять з інфекційної лікарні. Це ті, хто вже може обходитися кисневим концентратором. Сенс в тому, що там ліжка забезпечені поточним киснем, тому частина пацієнтів, які вже доліковуються і можуть перебувати на концентраторах, вони переведені до нас. А туди гострі хворі на поточний кисень. Загалом у шпиталі 250 ліжок. Та обладнати їх усі поточним киснем, щоб приймати тяжкохворих, наразі неможливо. Немає ані грошей, ані часу. Десь від 1,5 мільйона і більше – це наємність. Тут ще складність в тому полягає, що відповідні ємності не випускаються на території України. Їх закуповують або ж в Західній Європі, або ж частіше в Китаї. І сроки поставки близько 3 місяців. Установити треба, фундаменти зробити. Фундамент має таку особливість, що він має набрати міцність від 3 до 4 тижнів постоять ще. У Харкові обмежень щодо роботи кафе, торговельних центрів і транспорту немає. А молодь уночі влаштовує собі ось такі вечірки. На Львівщині кількість хворих на ковід щодня зростає. За минулу добу офіційно підтвердили більше 1000 нових випадків. Медзаклади госпіталізували рекордну кількість – 320 пацієнтів. У медзакладах Львова та області 3400 ковідних хворих. Лікарні заповнені на 74%. В обласній інфекційні місця закінчилися ще 2 тижні тому. Додатково облаштували 200 ліжок, але й цих виявилося замало. У нас людина одна виписується, друга вже в черзі в коридорі. Ми встигаємо тільки перемивати палату. Інколи навіть не встигаємо, одні поступають вже пацієнти, а інші ще не пішли. Зачинені торгові центри, кінотеатри, кафе та ресторани працюють тільки на виїзд. Скасований пільговий проїзд у громадському транспорті. А от міські продуктові ринки поки що працюють. Дуже боюся, дуже-дуже, сильно боюся. Але та як нема виходу. Дивіться. Зробили помідори, зробили огірки. І хочеться продати. Ну чекайте, а що викинути? Ну як маємо жити? Мусимо як його продати. Не збавляє темпів поширення коронавірусу на Дніпропетровщині. Кількість хворих невпинно росте. Сьогодні зафіксовано більше 800 підтверджених випадків. До ковід-центру, що в лікарні імені Мечникова, майже щогодини провозять нових пацієнтів. Лікарі кажуть, реанімація перевантажена на 300%. Частіше ушпиталюють пацієнтів з ураженням легенів, подекуди до 100%. До роботи в ковід-центрі залучають інтернів. У лікарні імені Мечникова навіть збільшили штат працівників. Работаємо, друзі, на пределі. Уже уговорює кожного медика, медсестру, врача одягти костюм і піти в ковід-зону. Ситуація крайне складна. Знаю точно, що без определеної остановки ми загрузимо всю больницю Мечникова і лічити других больних буде просто ніяк. Упродовж минулого тижня на Дніпропетровщині щодня фіксували понад 1000 нових випадків зараження. Якщо протягом 3 днів будуть тривати ці показники, тобто підвищення рівня і захворюваності, і завантаженості ліжок більш ніж на 65%, і інші будуть зберігатися інтенсивні показники щодо тестувань, то ми, звісно, в поєднанні з сезонною захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання можемо на днях опинитися в червоній зоні. Такі ж невтішні прогнози дають щодо Харківщини. Львівщина ж уже в червоній зоні. Олена Мандалюк, Світлана Шакира, Христина Гашенко. Подробиці телеканал «Інтер».